Мэр Одессы несет политическую ответственность за трагедию в детском лагере «Виктория». Об этом в эфире телеканала «Эспрессо» сообщил генеральный прокурор Украины Юрий Луценко. Также он сообщил, что заместители мэра, чиновники департамента образования могут понести наказание за служебную халатность. Таким образом, следствие расценит их действия при условии, если в ведомстве знали о предписаниях по отключенной сигнализации и отсутствии воды в детском лагере. Генпрокуратура изучит дело от начала проектирования лагеря и до трагедии. Особливо нас насторожує те, що Державна архітектурно-будівельна інспекція дала дозвіл на будівництво, а наступного дня вже підписали акт прийомки. Один день пішов формально, юридично на будівництво. І така швидка прийомка цього будинку також мене дуже насторожує. Коротше кажучи, ми будемо давати оцінку усім від етапу проєктування, будівництва, прийомки та експлуатації. Чи буде тут роль міського голови, побачимо. Я зараз наперед не забігаю. Впевнений, що у пана Труханова точно є політична відповідальність в цій ситуації. Чи наступить вона юридично, покаже вивчення документів, які ми вже вилучили і в районній адміністрації, і в Одеській мері.